Вітаю, Сільвів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Продовжуємо серію публікацій інтерв'ю з українськими військовими. На зв'язку Юрій Гаврилишин, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Юрію, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня. Я би хотів з вами поговорити спершу, власне, про петицію, автором якої ви є, а потім почати розмову про війну та ваш шлях на війні, якщо ви не проти. Так, звичайно. Можемо з петиції, називається вона «Прирівняти курсантів вищих військових навчальних закладів до військовослужбовців контрактної служби в мирний час та особливий період», тобто військовий стан. Чому ця петиція є важливою? Насамперед, суть цієї петиції починається в тому, щоб надати статус курсантам, власне, прирівнявши їх до військовослужбовців контрактної служби. Якщо згадати історію про написання цієї петиції, то спочатку курсанти, мої побратими, підбивали мене створити петицію, яка поверне курсантам 30 тисяч гривень виплати. Потім це були ідеї, давайте ми створимо петицію для спеціального статусу курсанта в Збройних Силах України, щоб він не прирівнювався до військовослужбовців строкової служби, і попросити у президента затвердити мінімальне грошове забезпечення для цієї групи військовослужбовців. Але пізніше, обговоривши деталі, було багато дискусій з різними представниками, в тому числі і Генерального штабу, і Міністерства оборони. Я дійшов до висновку, що, напевно, треба курсантам відповідний статус вже з маючих категорій. Якщо вони будуть прирівняні до військовослужбовців контрактної служби, це дозволить дійсно ефективно впливати як на їхній рівень дисципліни, так і загалом на рівень мотивації до навчання чи проходження військової служби. Маючи грошове забезпечення зараз курсанти, це близько 700 гривень, деяких, можливо, менше, в деяких на пару сотень більше. Догана чи будь-яке фінансове стягнення, воно в принципі не є ефективним. Тобто дисциплінарний вплив на військовослужбовців курсантів, він є неефективним. Для того, щоб зробити дійсно цей вплив ефективним, підняти рівень як дисципліни, так і мотивації до військової служби, при фінансовому стягненні з штабового забезпечення контрактника, це буде досить солідно бити по кишені курсанта, і таким чином буде здійснюватися потрібний ефективний вплив. Чи вам відома історія з офіцером Віктором Вітусевичем? Так, Віктором Вітусевичем, який побив солдата, поки що він відсторонений і під домашнім арештом справа ведеться. Але тут йдеться про це, чи ця петиція потенційно зможе боротись з такою річчю, як дідівщина? Отже, дивіться, насправді петиція, я не можу відповісти, чи вона буде боротися, власне, з дідівщиною, але потрібно розуміти, що є декілька категорій курсантів в вищих військових навчальних закладах. Це є військовослужбовці контрактної служби, які поступили в ВВНЗ з військової частини. Це є цивільна молодь, які поступають по ЗНО після школи. І це є строковики, які можуть поступити, мають таку можливість з строкової служби. Як правило, ті курсанти, якимось чином десь зазнавали такого впливу, це можуть бути в основному строковики, тому що на строковій службі про дідівщину говориться найбільше. Вони можуть її ретранслювати в вищий військовий навчальний заклад та, маючи на те посаду, маючи на те повноваження, погони, вони можуть продовжувати дідівські традиції вже в навчальному закладі. Урівнявши всіх курсантів в принципі в статусі, прирівнявши їх до
військовослужбовців контрактної служби, вони урівнюються повністю в правах, в грошовому забезпеченню. І якихось нерівностей між їхніми статусами більше не буде. Тобто чисто гіпотетично можна припустити, що так, це в якійсь мірі буде боротися з дідівщиною. Ви також були курсантом військового вищого навчального закладу. Одразу декілька питань в одне напихаю. Що це був за заклад, на якому факультеті ви навчались та коли це було? Отже, я поступив в Львівську національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сайдачного. Це було у 2017 році. На той момент я вже мав за плечима 2 роки служби в військовій частині 3057, яка є кодовою назвою полку Азов. Після я підписав контракт з Збройними силами України та пішов служити в 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду. Саме, власне, з бригади я поступив в вищий військовий навчальний заклад. Поступив я на спеціальність управління діями підрозділів наземної артилерії на факультет ракетних військ і артилерії. Проте, провчившись там 2 роки, я зрозумів, що мій гуманітарний склад розуму і тяга до культури хоче розвиватися та боротися в іншому руслі. Власне, тому я перевівся на інший факультет, це точніше не факультет, це інститут на базі академії, інститут морально-психологічного забезпечення, де я закінчив спеціальність військово-культурології. Чи були ці проблеми, про які ви говорили раніше, і чи петиція їх би якимось чином вирішувала? Поняття «студент», воно є некоректним до всіх, хто навчається в вищому військовому навчальному закладі. І через нерозуміння відмінності цих понять в суспільстві появляється дуже багато критики. Тобто люди не розуміють, що курсант насправді не є студентом. По-перше, курсант – це є людина, яка підписує себе на 10 років служби обов'язково. Тобто це є 4-5 років навчання і 5 років – це є обов'язковий контракт. Якщо курсант під час навчання захоче покинути його, і він захоче стати вільною людиною, як результат йому прийдеться виплатити досить солідну суму за весь час, що на нього було потрачено державою на його навчання. А враховуючи ціни на яйця по 17 гривень, там сума досить солідна насправді виходить. І наскільки я знаю, деякі випадки, за 4 роки навчання, якщо перед захистом бакалавра захотіти звільнитися, то людина муситиме виплатити порядка 200 тисяч гривень за 4 роки навчання. Зрозуміло. Чи ви вже приблизно розумієте, ну, наскільки бюджет має коштів виділити на цю програму? Насправді, над цим питанням я не задумувався, проте, враховуючи обставини, які трапляються зараз в державі, тобто з усіх військовослужбовців, які виконують завдання не в зоні бойових дій, з них зняли додаткову винагороду у вигляді 30 тисяч гривень. Також ми пам'ятаємо законопроект, який посилює відповідальність військовослужбовців за самовільні залишення частини і інші правопорушення, які скоюють військовослужбовці. Тобто, якщо пан Резніков говорить, що держава економить на 30 тисяч гривень, держава економить також і на правопорушниках, з яких стягуються ці кошти. Тобто, в принципі, курсантів насправді не так багато в Україні, щоб не мати змогу забезпечити їх грошовим забезпеченням при прирівнянні їх до військовослужбовців контрактної служби. А скільки приблизно курсантів, ну, плюс-мінус? Я думаю, загалом курсантів по всій Україні не більше 20 тисяч. Ця цифра є навскидку, і я думаю, вона може варіюватися як в плюс, так і в мінус, і досить таки в суттєвий. Ну, це так, приблизно знаючи, скільки є навчальних закладів, скільки там приблизно вчиться людей, ну, десь такі висновки можна зробити. Ну, і останнє щодо петиції, чи це буде якось несправедливо до студентів,
інших так, навчальних закладів, інших спеціальностей. Тобто, якщо ви кажете 700 гривень стипендія і 30 тисяч виплата курсантів, і курсант, студент, чи є певна несправедливість у цьому? Насправді я в цьому несправедливості жодної не бачу. По-перше, це тому, що студент є вільною людиною, яка навчається в цивільному навчальному закладі, вона вивчає ті науки, які їй подобаються, вона в будь-який момент може зібратися і піти, вона нікому нічого не зобов'язана. В наших умовах, коли офіцерський корпус зазнає дуже суттєвих змін, навіть по останньому законопроекту, коли навіть сержанти без вищої освіти можуть отримати вищу освіту, ми бачимо, що офіцерів справді бракує в Збройних силах. Бракує в тому числі і професійних, мотивованих офіцерів. Тому, роблячи акцент конкретно на військовій освіті, на курсантах вищих військових навчальних закладів, це є перспектива на розбудову професійних Збройних сил. Справді, є проблематика і в цивільній освіті, але зараз, маючи російсько-українську війну, власне, для мене ця проблема є акцентованою в першу чергу, і я планую її поширювати далі. Юрію, ви зараз у складі окремої 3-ї штурмової бригади. Якщо не секрет, де перебуваєте? На якому напрямку? Зараз ми перебуваємо на Бахмутському напрямку. Тут і виконуємо бойові завдання, пов'язані з захистом територіальної цілісності та суверенітету держави. Яка ситуація, якщо можна її так не в деталях загально описати? Насправді, я, напевно, не маю права суб'єктивно описувати свої враження, але можу сказати, що офіційна інформація – це всі атаки противника, які відбуваються протягом останньої доби, вони були успішно відбиті нашими військовими. Наочно побачити, як це відбувається, можна і в телеграм-каналі 3-ї окремої штурмової бригади, де постійно публікуються короткі відео від очевидців, від бійців, які приймають бої. Власне, але ситуація є досить важкою, проте, якщо можна її назвати контрольованою, то напевно воно так і є. Юрію, конкретно, перепрошую. Так. Ну, тобто, критичного, насправді, поки немає, але ситуація дійсно досить важка. Юрію, конкретно ви, які ви функції виконуєте так на напрямку цьому? Отже, я є офіцером відділення морально-психологічного забезпечення, і я відповідаю за морально-психологічний стан бійців в бригаді, я відповідаю за консультацію, співпрацю, роботу з заступниками командирів МПЗ всіх ланок, це є батальйон-дивізіон, це є батарея-рота, тобто з заступниками МПЗ всіх рівнів. І, власне, ми здійснюємо ми є підрозділ морально-психологічного забезпечення. Все, що необхідно людям, ми маємо це забезпечувати. Чи це стосується вирішення соціально-побутових проблем, чи це є будь-які проблеми, які трапляються у хлопців на напрямках, ми маємо максимально сприяти та вирішувати їх. Я розумію, що узагальнювати це не найкраще, втім, який психологічно, морально-психологічний стан бійця 3-ї штурмової окремої бригади? Насправді, періодично, систематично ми робимо тестування з бійцями усіх підрозділів без винятку. І після останнього тестування морально-психологічний стан середньостатистичного бійця 3-ї штурмової бригади є на досить високому рівні. Є моменти, коли дещо нижчий МПС спостерігається у бійців штурмових або піхотних підрозділів, які або надто часто піддавалися стресу бойовому. В такому випадку з ним працювали психотерапевти, психологи та інші спеціалісти, які допомагали їм підняти морально-психологічний стан.
Чому третя окрема штурмова бригада? Чому така назва? Чи чому ні, чому ви її обрали? Чому ви її обрали? Чому я її обрав? Власне, це пов'язано з тим, що після дострокового випуску з вищого навчального закладу я по розподілу потрапив в Білоцерківський зенітний ракетний полк. Проте наші погляди з керівництвом дещо розходилися в системі морально-психічного забезпечення. І я вирішив, що я не можу зупинятися на якихось певних здобутках, я хочу рухатись далі, тому я обрав цю бригаду. Власне, це було підкріплено і тим, що ця бригада була сформована з підрозділу ССО «Азов Київ», які з 24 лютого обороняли Київ, Київську область та інші напрямки. Тут багато моїх побратимів ще з полку «Азов». Тут його, скажімо, ідеологічне ядро. Ми повністю перейняли всі азовські традиції та поширили їх по факту в нову бригаду у складі вже Збройних сил. Ви згадували уже про відео, які публікують, так? Ваша бригада. Я теж скажу, як людина з боку, я їх дуже часто дивлюсь, і мені здається, що якраз ваша бригада має таку хорошу комунікацію з людьми, які не є на фронті через ці відео. Вони часто насправді дуже захопливі, і я б радив підписатись та споглядати їх, там є на що дивитися. Чи це важливо, чому так важливо тримати оцей зв'язок через ці відео, через публікацію своїх роботи з людьми, які не є зараз на фронті? Публікація цих відео, будь-яких матеріалів, інтерв'ю очевидців дозволяє людині, яка, скажімо, не в темі, людині, яка є цивільною, побачити на власні очі, що такі є бойові дії, як все відбувається на фронті. Тобто побачити очима очевидця, мені здається, це є досить важливим фактором, і який буде максимально поширювати власне естетику війни, буде поширювати образ воїна та мотивувати простих цивільних, можливо, в майбутньому або долучитися до боротьби, або коли на те прийде час, дати уяву, як це має відбуватися. Відповідні образи формують певні легенди про бійців, які хочеться наслідувати, і мені здається, це правильно. Тобто це не є відео, де стоїть група мобілізованих військовослужбовців, які розказують про те, що нас кинули, нам не дали озброєння. У цих хлопців так само інколи бракує озброєння, тобто ніхто не застрахований від того, що боєприпаси не привезуть вчасно, що вистачить гранат. Я знаю одного військовослужбовця, який періодично через деякий час каже: хлопці, мені треба гранати, у мене вже закінчилися. Тобто прості ручні гранати, йому треба постійно, він їх використовує періодично. Але навіть не маючи їх, він використовує всі наявні засоби і сили для того, щоб нещадно бити ворога. Я думаю, поширення такого образу є насправді важливим в тих умовах, коли існує вже певна втома від бойових дій, існує певна втома від очікування її перемоги, розуміння якої не розуміють усі, більшість. І на цьому фоні такі відео справді, напевно, будуть більше мотивувати цивільних та показувати їм реалії війни. Тобто я правильно розумію, що в принципі такий контент, який є переважно героїчним, насправді він таким і є, чому переважно, чи він допомагає морально-психологічно переживати війну людям навіть в тилу? Не знаю, це, напевно, для цивільних людей це певна впевненість, що вони бачать, як наші військові воюють. Проте я все ж таки більше би зосередився на мотивації майбутній для цих цивільних, тому що наші військові не є
вічними кіборгами. Вони мають властивість отримувати поранення, вони мають властивість гинути, помирати. І якщо цивільна людина не захоче після подібного контенту, подібних відеоматеріалів долучатися до боротьби, це тоді не можна назвати єднання з нацією. Ми просто будемо героїзувати наших військових, але як такого єднання нацією в боротьбі з агресором у нас так і не вийде. Зараз є це єднання, на ваш погляд? В одному інтерв'ю, я не пам'ятаю ім'я військовослужбовця, він розказував про те, що блокада Києва досить рано закінчилася, і якби вона ще протривала якийсь час, якби тривали реальні бої за Київ, можливо, це би і дало нації більшого сплетіння. Тобто, поки тривала київська кампанія, поки ворог сунув сумського напрямку, поки він був, в принципі, з усіх сторін, і існувала реальна загроза знищення держави як такої, українська нація справді була спільна як ніколи. Проте зараз більшість розслабилася, більшість абстрагувалася від того, що в кожного свій фронт, він має виконувати роботу на своєму місці, де би він не знаходився. І я вважаю, що місцями це правильно, але місцями, перекладаючи відповідальність, в тому числі за бойові дії, тільки на військових, це створює певну межу між цивільним суспільством та військовим. І про реальне єднання ми можемо говорити тільки при величезній активності та підтримці цивільними військових, як в гуманітарній допомозі, як в фінансовій. Ми знаємо, що є багато зборів. Так це стосується і долучення цивільних до боротьби. Хотів би про конкретний приклад. Наприклад, бійця, не найкращий морально-психологічний стан. Як ви з ним працюєте? Що робите, щоб бойовий дух підняти? Отже, ситуація виглядає наступна. Ми на початку формування бригади зробили деякий експеримент, при якому в один підрозділ ми поставили військовослужбовців простих мобілізованих з військкоматів, яких направили до нас у бригаду для проходження служби разом з колишніми азовцями. І в інший підрозділ ми поставили тільки мобілізованих. Тобто без азовців. Як показала статистика, ті мобілізовані, які були в переміжку з азовцями, переймали традиції, переймали цей дух, переймали воїнську естетику і самі хотіли бути подібними, хотіли тягнутися до того рівня цих без перебільшення хоробрих бійців. А там, де були тільки мобілізовані, у них морально-психічний стан падав буквально дуже швидко. У них не було лідера, який би їх міг змотивувати. Тобто міг бути неформальний лідер, який міг підбивати їх на саботаж. На саботаж, на СЗЧ, на порушення, але не на ведення бойових дій, дійсно мотивувати до ведення активних бойових дій. Тобто таким чином ми зрозуміли, що мішаючи азовців, реально ініціативних військових з мобілізованими простими, ми будемо вбивати двох зайців. Тобто ми будемо створювати ефективні команди, і ми будемо тим самим піднімати морально-психічний стан один одного. Ще за часів, коли я був в Азові, існувала така теза, що якщо у нас буде низький рівень мотивації, то що говорити про решту військовослужбовців Збройних сил, які не мають відповідного рівня національно-патріотичної підготовки, які по факту, можливо, і не знають, за що вони воюють, їм ніхто не пояснював. І на цьому фоні у них стається тотальна демотивація. Тому постійно приходилося робити над собою зусилля, бути прикладом, бути мотиватором і тягнути за собою тих, хто навіть не хотів іти. Але в висновку це давало досить позитивні результати, і люди все ж вставали і йшли за своїми лідерами.
Для вас масштабне вторгнення не починалося з 3-ї бригади, це очевидно. Яким було 24 лютого 2022 року? Де ви його зустріли? Як? 24 лютого я зустрів у Львові, ще навчаючись в військовій академії. Я прокинувся о 5-й годині ранку сам, це мене не розбудило нічого, я просто встав. І коли я заглянув в телефон, коли я побачив сотні повідомлень, що Росія все ж таки напала на Україну, в чаті своїх одногрупників я написав перше повідомлення. Підйом, ледарі, війна почалася, треба йти воювати. Мої одногрупники прийняли цей меседж, і насправді в цей день був певний хаос, були певні загрози попадання ракет в військовий навчальний заклад. Проте з цього дня ми жили тільки в очікуванні дострокового випуску, який через декілька днів він все ж таки стався. За цей понад рік війни на яких напрямках ви працювали? За цей рік війни я працював в Херсонському напрямку та на Бахмутському напрямку. Власне так. Чи якийсь день, напевне, понад року війни, який найбільше вам в пам'яті залишився? Чесно кажучи, за цей період, за цей рік сталося надто багато різноманітних моментів, які закарбовуються в пам'яті. Якийсь конкретний я виділити не можу, тому що дуже багато побратимів загинуло, дуже багато побратимів вибули з строю. Сталося перенасичення всієї інформації, яка надходила, тому виділити якийсь конкретний момент, насправді я поки не можу. Але я би хотів, напевно, цей момент побачити, тому що, як ви розумієте, зараз багато говорять про перемогу, і мені здається, багато людей навіть не можуть пояснити, що для них є перемога. Власне, якщо ми говоримо про ідеальну перемогу, це є перемога на площі в Москві, коли Росія як державний суб'єкт більше не існує, немає більше такої держави, як Російська Федерація. Що з нею у висновку стається, це в принципі не важливо. Але загроза для України, вона пропадає. Якщо ми повертаємось на кордони 91-го року, хіба це зникнення загрози? Хіба це перемога? Хіба ми воюємо за території? Хіба ми воюємо за народ? Ні, ми воюємо за те, щоб українська держава як така вистояла. Якщо українська держава буде стояти, це вже буде маленька перемога. Але реально вона буде тільки тоді, коли Росія як державний суб'єкт її більше не існує. Ну, це моє суб'єктивне бачення. І насправді я би хотів, щоб люди це розуміли. Бо в більшості своїх розмов цивільні просто хочуть перемоги. В принципі, навіть не знаючи, що воно таке, як його їдять. Як би ви описали нашого ворога? Хто є оцей російський солдат, який сюди прийшов? Вивчаючи і подобаючись мені вивчати історію ще зі школи, я не розумів, чому деякі люди називають війною російсько-українську з 24 лютого. Хтось називає це з 14-го року. Хтось повертається до УПА, до УНР, до часів Козаччини, коли воювали з Московією. Але спілкуючись з істориками, ми дійшли до висновку, що ця одвічна війна між двома цивілізаціями почалася з спаленням Андрієм Боголюбським Києва. І, власне, ці два світи зіштовхнулися конкретно з цього історичного періоду. Для мене ворог є той самий одвічний, який спалив Київ. Той самий, який без винятку
спалив Запорізьку Січ. Той самий, який окупував Українську Народну Республіку під час перших національних визвольних змагань. Той самий, який боровся проти Української повстанської армії в часи Другої світової війни. Який 70 років в окупації знищував українську культуру, українську інтелігенцію, науку і так далі, і тому подібне. І з цим самим ворогом ми б'ємося і зараз. Тим самим, що і тисячу років тому. Я маю на увазі трішки інше. Часто в нас знецінюють, як на мій смак, ворога і окупанта, називаючи його там чмонями, зеками. Наскільки підготовлений цей ворог? Насправді, якщо говорити про категорію приватної військової компанії Вагнера, то не можна сказати, що вони підготовлені якось більше, ніж середньостатистичний російський солдат. Проте певний рівень підготовки там все-таки присутній. І вони є місцями більше вмотивовані, ніж звичайні російські солдати. Проте це ворог, називати його можна, в принципі, будь-як, але треба розуміти, що якщо ми називаємо ворога чмонями, чмобіками та іншими лайливими словами, ми знецінюємо і наших військових. Тобто, ну, чмоні вбивають наших героїв, світ нації, нашу еліту, і так не може бути. Ну, справді цей ворог суне більше силою кількості. Їх дуже багато. Спілкуючись зі своїм братом, який був в заблокованому Маріуполі, він постійно мені говорив про те, що їх дуже багато. Я їх постійно б'ю, я розбиваю колони. У нас вже просто снарядів не вистачає, вони постійно пруть і пруть і пруть. В принципі, навіть ці чмоні своєю кількістю є великою силою. Але, як на мене, трішки некоректно виражатися, що ну, чмоні вбивають нашу еліту. Так не може бути. Це ворог і згідно правил війни треба називати ворога ворогом. Тому що, не знаю, так правильно. За ось цей понад рік війни, чи окупант вчиться, чи він абсолютно однаковими тактиками діє? Окупант вчиться. Окупант після звільнення Збройними силами Херсону. Окупант дуже багато змінив насправді в своєму підході, але це більше стосується, напевно, стратегічного. В оперативно-тактичному плані всі підходи, всі штурми, які вони використовують, вони мало чим відрізняються від тих, яких деколи бувають, і можна побачити їх з початком повномасштабного вторгнення. Звичайно, вони вчаться. Вчаться прості військові, вчаться знаходити будь-які методи ведення бойових дій. Є присутні брудні методи використання протипіхотних мін. Є, насправді, різні моменти. Але те, що вони навчилися за цей час війни, це більше, ніж досвід ведення бій в під час окупації, Ічкерії, це є більше, ніж досвід бойових дій в Сирії, в Афганістані та інших бойових діях, де приймали участь росіяни. Безумовно, навіть на початку війни були розмови, що так звані ДНР набагато краще воюють, ніж російські солдати, тому що у них вже є більше досвіду. І з кожним роком війни цього досвіду у них буде набагато більше. Ви стали добровольцем 2014 року? Так, я в 2014 році долучився до тодішнього батальйону АЗОВ. І як змінилась за цей час наша армія, наші військові? Насправді різниця дуже колосальна. Дивлячись у минуле, в 2014 рік, я бачив купку мотивованих, проте місцями непрофесійних військових, які дуже хотіли, могли навіть деколи через свій рівень мотивації, проте професіоналізму на той момент реально не вистачало. Дивлячись зараз, це є досвід бойових діях, це є
це є різноманітні ведення, методи ведення війни, це є іноземний досвід, це є досвід використання американського та європейського озброєння. Власне кажучи, коли наші військові їдуть на навчання в країни НАТО, це інколи звучить так трошки дико, тому що така війна в 21 столітті, вона трапилася вперше. І в принципі це НАТО і Європа мають вчитися у наших збройних сил по використанню збройних, по використанню там методів війни, веденню бойових дій і так далі. Цю війну можна назвати війну, в якомусь сенсі це є війна дронів, використанням безпілотних літальних апаратів, що, в принципі, в 21 столітті так масово використано не було. І для цього існує дуже багато підтверджень. Тобто, якщо говорити про піхотні підрозділи, механізовані, там рівень підготовки є дещо слабший. Власне, на цьому, я так розумію, робить ставку головнокомандувач Валерій Залужний, відправляючи їх в Британію та інші країни для підготовки, для створення нових підрозділів, які, ймовірно, будуть використані для контрнаступальних дій в теперішній війні. На сам кінець, які би ви ключі виділили, які би нам мали принести, я надіюсь, перенесуть і вірю в це, перемогу? Власне, ми говорили про єдність, і це є, напевно, найключовішим моментом в цій війні, тому що, будучи єдні, будучи єдиними, будучи разом, розуміючи важливість спільної справи, розуміючи рівень відповідальності кожного, який буде призводити до перемоги, тільки так можна вирішити цю війну. Наступним моментом я би виділив історичну пам'ять. Люди не мають забувати, що після окупації Української Народної Республіки українська держава просто впала в 70-літню окупацію Радянським Союзом. Повторити це знищення української нації просто не можна допустити. Люди мають це розуміти. Ці два ключові моменти я би виділив для того, щоб українці усвідомлювали, яким чином буде досягатися перемога. Я дуже дякую вам за розмову, я дуже дякую, що ви захищаєте нашу державу. Бережіть себе, бережіть побратимів. Дякую. Дякую вам. На зв'язку був Юрій Гаврилишин, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. З ним ми говорили про Бахмут, про петицію, яка допоможе українським військовим бути професійними ще з студентства, тобто з курсантських часів. Також ми говорили про ключі перемоги і морально-психологічний стан наших військових. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.